Кабінет міністрів України пропонує внести зміни у правила дорожнього руху. Зокрема, в частині допустимої швидкості транспортних засобів в населених пунктах, зменшивши її з 60 км за годину до 50. В такий спосіб урядовці сподіваються зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод. Як зазначив міністр внутрішніх справ, сьогодні при 60 км на годину зупинний шлях автомобіля становить 55 метрів. І як наслідок – летальні випадки. Зі швидкістю 50 км цей відрізок шляху становитиме 40 метрів, що у свою чергу знизить ризики смертності на 20%. Як розповідають в управлінні патрульної поліції, перевищення швидкості є однією з головних причин виникнення ДТП. За звітний період від 1 січня по теперішній час на даний момент наш вже зареєстровано 1124 ДТП, з яких 213 – це ДТП з потерпілими. У тих ДТП з потерпілими, на жаль, 17 осіб, які були учасниками тих ДТП, загинули. Також 254 особи отримали різні ушкодження різного виду. На жаль, сьогодні зупинити водія, який перевищує допустиму швидкість, практично неможливо, кажуть патрульні. Це пов'язано із відсутністю необхідних технічних засобів, які б вимірювали швидкість руху автомобіля. Тож довести, що транспортний засіб перевищив швидкість, практично неможливо, а отже й немає підстав його зупинки, констатують в патрульній поліції. На даний момент у нас немає будь-якого пристрою для вимірювання швидкості сертифікованого. Така проблема. Чому? Тому що близько 19% ДТП саме з тої причини, що немає ніякої відповідальності. Відповідальність, якби вона є, в Кодексі України про адміністративні правопорушення вона визначена, але ми її задокументувати не можемо. Тому надіємося, що з січня наступного року будемо мати таку можливість і ефективно будемо мати змогу впливати на ДТП і убезпечити наших водіїв, наших всіх учасників дорожнього руху. Та навіть зменшення допустимої швидкості реальних результатів не дасть, кажуть як водії, так і пішоходи. Адже хто її порушував, той навіть зі змінами в правилах дорожнього руху продовжуватиме це робити. І в цій ситуації брати як приклад з Європи, де вже давно запроваджено швидкість 50 км за годину не потрібно. Там ці правила мають необхідне технічне забезпечення та відразу фіксуються. Я сам кажу шоферу, ви розумієте, обмежить до 50, буде більше машину, більше затору. Хто не додержувався правил і не буде ся додержуватися. Моя така думка, лічна моя. Я думаю, що все йде до того, тому що кількість машин в городі зростає. Будуть такі пробки, що вже будемо їхати не 50, а 20. Тобто воно само рішиться. Кількість машин і так в городі перевищена. Ситуація кардинально не зміниться, зовсім нічого не зміниться. Просто це буде ще один з приводів якось штрафувати, а у нас, дивіться, які дороги, що і так страшно і 50, і 60 їздити. А для гонщиків, які не мають ніяких поняття зеленого, понаганять машин, то це воно їм буде до лампочки, як і зараз. Зараз є обмеження 60, його одні люди принципово дотримуються, інші не дотримуються. Я думаю, що це нічого не змінить. От так, як в Європі зробили 50, то там скрізь кругом камери, радари, і це якось фіксується і контролюється. Та чи дадуть нововведення бажаний результат, українці матимуть нагоду дізнатися вже в наступному році. Саме з 1 січня 2018 року уряд має намір ввести зміни в правила дорожнього руху.